За останні 3 роки мінімальна заробітна плата зростала тричі. І ось у кризовий 2020 рік президент доручив урядові підвищити мінімалку ще більше – з теперішніх 4723 гривень до 5000 з 1 вересня цього року. Що важливо, це не кінець. Уряд уже запланував поступове збільшення мінімалки до 6,5 тисяч гривень з липня наступного року. На перший погляд ці плани виглядають привабливо. Може здатися, що все добре і люди почнуть заробляти більше. Принаймні, у цьому переконує прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Розрахунки показують, що збільшення мінімальної зарплати стимулюватиме споживчий попит на українську продукцію, дасть змогу привести мінімальну зарплату до реального прожиткового мінімуму, не матиме значного впливу на інфляцію. Так само в умовах розігріву економіки не збільшиться і безробіття, що чітко можна відстежити за досвідом 2017 року. Тоді, у 2017-му, уряд підвищив мінімальну зарплату вдвічі. Ефект виявився не зовсім таким, як очікувалося. Окрім активізації попиту та детінізації зарплат в конвертах, уряд отримав і інші наслідки, а саме прискорене зростання цін та зміну окремих податкових ставок. У Нацбанку тоді підрахували, що подвоєння мінімалки додало біля 2-2,5% пункти до показника інфляції. Ланцюгова реакція проста. Люди отримують більше грошей, більше купують, а значить, споживчий попит та ціни зростають. Ще один можливий наслідок – зростання видатків бізнесу на виплату зарплат. А якщо бізнес не може собі цього дозволити, це означає скорочення робочих місць або маніпуляції з офіційним оформленням працівників, тобто переведення їх на півставки, наприклад. В Європейській бізнес-асоціації уже зазначили, що анонсоване підвищення мінімалки може призвести до тінізації трудових відносин. Поки в уряді не озвучували, скільки коштів потрібно на підвищення мінімальної заробітної плати, але впевненістю можна сказати одне – зайвих грошей в бюджеті немає. Джерел, з яких держава може взяти гроші на підвищення зарплат, не так уже й багато. Ймовірно, мінімалку збільшуватимуть за рахунок перерозподілу видатків всередині бюджету, запозичень та збільшення податкових ставок. Рішення уряду збільшити мінімальну зарплату переслідує дві мети – і обидві – політичні. Сподобатися електорату напередодні місцевих виборів і знизити соціальну напругу на фоні зниження доходів громадян під час карантину.